люди русские нам казали, що ой, если бы не были бы русские в Советском Союзе, то вы не стоили бы даже и гроша. То благодаря русскому языку ви сьогодні маєте образування, маєте все. І ви знаєте, це хоч в будь-якому випадку воно дало осадок того, що гагаузи іноді вимушені були навіть писати себе, щоб піти на якусь там добру роботу, писати, що вони не гагаузи, а русські. То була дискримінація, так? Була, звісно, да. Звичайно, була це така дискримінація. Привіт! Це подкаст «Мовне питання» і я його ведуча Богдана Романцова. Подкаст створено спільно Юкрейнером і House of Europe за підтримки Європейського Союзу. У цьому подкасті ми зустрічаємося з поетами, активістами, мовознавцями і говоримо про загрожені мови України. Як вони опинилися під загрозою зникнення? Що це за мови? Як нам запобігти їхньому вимиранню? І що це дасть українській культурі? І поруч зі мною Тудора Арнаут, пошукачка Оксфордського університету, кандидатка філологічних наук. Пані Тудоро, вітаю. Дякую. Я дуже вдячна Home Europe, що вони нас запросили на цей подкаст. І я сподіваюся, що я зможу бути корисною і розповісти про свій народ, про гагаузів, які є. Я вважаю, що це корінними жителями України. Так, це дуже важливо, бо, мені здається, сила України саме в розмаїтті, в гетерогенності, в тому, що тут співіснує багато різних етносів, і це розмаїття збагачує насправді різні культури, і дуже цінно дізнаватися про своїх, але водночас інших. Тих, хто поруч з тобою, але водночас від тебе відрізняється. І я хочу почати з самого початку, бо, якщо чесно, я дуже мало знаю про гагаузьку мову і літературу. Щось прочитала, однак ми будемо, напевно, починати з основ. І почну я з того, де гагаузи мешкали раніше, що це за регіон Добруджа, де він розташований, звідки вони прийшли, як вони опинилися в Україні, де ще вони мешкають. От давайте якось дамо базові визначення. Дякую за запитання. Да, гагаузи переселилися в Україну або в Причорномор'я в кінці 19 століття, початку 20 століття. До цього вони мешкали на Балканах, в Болгарії, також в Румунії. Це біля річки Туна, як ми називаємо Дунай. І вони потім по вимушеності переселилися, і вони жили, от як ви правильно казали, Добруджа, навіть нащадки гагаузів, Добротіч був гузом. Так. І потім вони по вимушеності були переселені разом не тільки гагаузи, як колонисти, їх називали болгарські колонисти, разом з болгарами і маленька частина з албанцями. І сьогодні гагаузи, якщо побачите по карті, то сьогодні вони мешкають в Одеській області більшої значності. Є також автономна територіальна область, це Гагаузія в Молдові. І ми сьогодні в Одеській області, гагаузи, які проживають в Україні, ми мешкаємо в 6 селах. І також у нас це, якщо побачите ці райони, це Одеська область, Рівненський район, село Балбока, Котловина, потім Кілійський район, Іський Троян, село Старе Трояні, також в Болградському районі, і там є декілька сел, це Курчу, Виноградівка, Кубей, наполовину гагаузи, наполовину болгари, Саталик Хаджі, Олександрівка, також Дмитрівка. На ім'я Дмитрієва Тікіоті свій час дали це ім'я. І також я хочу казати, що не тільки це проживання, але також гагаузи проживають і некомпактно в Арцизі, місто Арциз, Саратові. Я хочу казати, що в 14 областях нашої України гагаузи проживають.
Крім цього, хочу, сьогодні ми всі знаємо, сьогодні ми боремося за нашу незалежність. Я впевнена, що ми її вже здобували свою незалежність, але ми сподіваємося, що ми зможемо добитися від ворога, щоб він наші землі все-таки відійшов від наших земель. Ми це зможемо зробити, я впевнена в цьому. І хочу казати, що сьогодні також гагаузи проживають в Туреччині, тому що вони вимушені були уїхати. Зараз є, як і українці во всьому світі, в Греції живуть в свій час, вони там переселилися, більше в Орістіаді живуть, в Болгарії і трішки є в Румунії. В Україні я читала, що до повномасштабного вторгнення було близько 30 тисяч гагаузів. І от ви назвали інші країни, де вони мешкають, і мені цікаво, наскільки для гагаузів важлива саме регіональна ідентичність. Чи є певне розрізнення? От ми гагаузи з Греції або ми з України, чи вирізняють вони між собою все це, чи мислять себе як єдиний народ просто в різних точках проживання? Справа в тому, що ми гагаузи, ми єдині, тому що у нас одна мова. І казати, що сьогодні що гагаузька мова гагаузів України відрізняється від мови Молдови, гагаузів Молдови – ні. Це колись нас, на жаль, кордони так, як правильно ще так казати, що так розрізали ці кордони, що одна частина залишилась сьогодні в Молдові, інша частина залишилась в Україні. І в Україні, да, ви праві, якщо побачити по перепису населення, в 2000 році це було десь 31 тисяча з копійками, як кажуть. Ну, ми просто знаємо, як Союз гагаузів України, яка створилась у 2006 році. Ми потім підрахували як організація, громадська організація, і ми побачили, що у нас 31 тисяча. Після того, як Україна отримала свою незалежність, дуже багато гагаузів, які жили на прикордонні з Молдовою, вони переселилися. І ми знали, що здесь, в Україні, десь там 40-44 тисячі гагаузів проживають в Україні. Зараз ми бачимо самі, що така ситуація, що їх стало менше. То, що стосується гагаузів, які живуть за кордоном. Справа в тому, що коли було правління Тодора Живкова, на жаль, дуже багато гагаузів було асиміліровані. І ця асиміляція дуже швидко йшла. І сьогодні, якщо ми побачимо в Болгарії, то там, наскільки ми знаємо це із історичних архівних матеріалів, до 500 тисяч гагаузів жили на Балканах. А зараз, на жаль, вони ідентифіцирують себе як гагаузі, але вони не розмовляють гагаузькою мовою або розмовляють тільки вдома і розмовляють більше болгарською мовою. А сьогодні в Румунії взагалі їх не залишилось майже. Є в Орістіаді, там ціле місто і села є дуже, це в Греції. У них є свої фольклорні там ансамблі, але вони також, на жаль, асимілюються під впливом тої держави, там, де вони живуть. І хочу казати, що для нас це дуже, мені з більшою великою гордістю можу казати, що в Україні у нас не було такої асиміляції взагалі. Ну і Молдови ми не бачимо, але в Україні у нас, тому що у нас наша держава ніколи нас не змушувала, щоб ми забували свою мову. Навпаки, вона, як тільки Україна отримала свою незалежність, навпаки, вона нам допомагає в цьому і по сей день. Тобто в Румунії та інших країнах це була саме державна політика, по суті,
силою асиміляція. Тобто це не був такий природний процес, коли гагаузи інтегрувалися в міста і переходили на інші мови там задля зручності. Це прям була така державна стратегія, як усіх розпорошувати задля асиміляції. Правильно я розумію? Трошечки не так. Справа в тому, що коли немає писемності, то Угу. мова залишається тільки в усній формі. А в Румунії їх було дуже мало гагаузів, і вони якби інтегрувалися в цей процес румунської державності. А от в Болгарії, да, і чомусь, і навіть є і теорії, що болгарська держава, болгарські вчені, я не можу казати зараз про державу, тому що держава трошечки інша. Болгарські вчені навіть мали таку думку, що гагаузи – це болгари, і вони поміняли, тому що гагаузи православні, по-перше. Ми тюрки, ми нащадки, наші нащадки – це огузи, печенеги, половці, і ми християни, православні християни. Тому вони нам казали, що вчені, що ми болгари, і нас просто турки отуречили. Такого не буває. Хоча, якщо побачите, то одна частина болгар – це булгари, протобулгари, вони теж також тюрки. Це вже історія Турки потім. не винуваті в цьому, так? Ми їх не звинувачуємо. Ні, турки в будь-якому випадку вони не винуваті, тому що такого не було, щоб турки нас примушували брати їхню мову. Якщо б вони б примушували, то вони б примушували нас по релігійному стану. Ісламізації не було. Да. А так, і якщо б вони примушували, то зараз ми це побачили б, та цього не було ніколи. Просто історія, може, інші вчені, так було вигідніше в той час політики. Угу. А ми знаємо, коли гагаузи себе почали виокремлювати як етнос, об'єднуватися, визначати себе, от ми гагаузи. Є у нас якісь приблизні датування, розуміння історії? В принципі, чи фіксована ця історія, якщо ми говоримо, що довгий час це була радше усна традиція? Справа в тому, що вони на Балканах себе знали як гагаузи. Вони, якщо ми побачимо в архівних матеріалах, то вони пишуться як гагаузи. Навіть Османська імперія на Балканах, коли каже про гагаузів, вона каже гагаузи, але дуже цікаво, що вони розмовляють нашою мовою, однак вони гявури, тобто вони іноверці. І тому вони навіть і там себе асоціювали як гагаузи. Основна така тенденція того, що вони зрозуміли себе як етнос і почали про це говорити, це коли вони переселилися в Україну, в Молдову, тобто Бессарабію, Буджак, як ми називаємо. І ви вже кілька разів згадали переселення, я хочу про це поговорити, бо це велика сторінка історії народу в 19 столітті, і в цьому замішана Російська імперія. Так чомусь виходить, що Російська імперія дуже часто замішана в переселеннях інших народів, які потім називають добровільним переселенням, а насправді воно так не є. І я хочу запитати про цю сторінку історії і про те, як це впливало на мову гагаузьку. По-перше, я фольклорист, я не історик, але то, що я знаю, можу з вами поділитися. Справа в тому, що на цих землях при Чорномор'ї жили наші нащадки. Це здесь були, ви самі знаєте, що здесь були при Чорномор'ї наші нащадки, огузи, печенеги, кумани, половці. Коли ми тут переселилися сюди, то на наших в сьогоднішніх землях також жили і нагайці. І ми бачимо дуже багато наших сел, можна казати, що 90%, які мають сьогодні назву таких давніх назв тюркських. Це і ногайських, так і інших тюркських. І історії треба ще побачити, які ж крім ногайців ще племена були на тих землях, яких ми сьогодні живемо. То я в початку вам казала назви Курчі, Сателик-Хаджі, Кубей, Каракурт, Балбока, Єський Троян. Це
все тюркські назви. І це ми можемо побачити дуже багато і в місцях і України, також такі тюркські назви. Справа в тому, що да, Російська імперія, ви правильно казали, що це імперія. Вона без воїн, скоріше, ніколи взагалі не існувала. І тому ми бачимо, що з одного боку це було якось, і є така, як кажуть, русня каже, з барського плеча нас переселити на ці землі. І вони казали, що коли ми сюди переселилися в історії, здесь бур'ян був вище голови. А насамперед, якщо побачити, то на цих землях жили ногайці. І одна частина ногайців потім була переселена по вимушеності Приазов'я, інша в Крим, інша. Тобто переселяли отак, по суті, як одних на місце там ногайців переселили в інше місце, просто перемішували, правильно? Перемішували. Чому? Тому що ногайці були кочівниками, і вони були мусульманами. І для того, щоб вони ці землі, ці кордони, вони вважали, що ці кордони краще віддати гагаузам, болгарам, албанцям, типу того, що вони більш православні і вони зможуть якось допомогти Російській імперії, а з іншого боку нам казали, що для нас це велика честь. Чому? Тому що, дуже дякую, так? Дякую, тому що нам, колонистам, нас навіть гагаузів не писали, що ми гагаузи. Ми завжди кричали навіть, що ми гагаузи, і нас не писали. Нам писали, що ми колонисти, болгарські колонисти. Болгари при цьому, так? Не болгари, а болгарські колонисти. Тобто не тільки нас, і албанців також писали. Справа в тому, що потім, коли наші гагаузи почали себе виражати як гагаузи, то і коли вже в радянські часи писались про нації, то ми вже писалися як гагаузи. І справа в тому, що коли нас переселяли з Балкан, то нам казали, що нас турки, гагаузів, турки хочуть знищувати, і тому нам дали ці землі, я ж кажу, як з барського плеча. Навіть у наших гагаузів і болгар навіть не брали податок? Податок не брали, да. Деякий час не брали податок, навіть їх не брали в армію. Хоча я думаю, що здесь наші вчені, які побачать цей подкаст, наші гагаузькі вчені будуть зі мною трошечки не згодні, але я вважаю так, що нас не брали в армію і не брали з нас податок, тому що ми прийшли на ці землі ні з чим. Якщо б наші гагаузи почали б разом там з болгарами, албанцями протестувати, то це був би бунт. І це ми бачимо, і була і Комрадське восстання, там трошечки маленьке, але воно було. Тому я не можу казати, що нам зробили дуже таку велику честь. Чому? Тому що ми дуже гарно і жили і на великій річці Дунай, Туна. І сьогодні там також гагаузи живуть. Тому це промежуток, цей вираз історії треба іще раз архівно, я так вважаю, архівно іще раз перевірити і писати правильну історію на фактах. Це дуже цікаво, що ви зазначили, що гагаузів не брали в армію. І мені цікаво, чи це не тому, що, можливо, їм не до кінця довіряли? Чи пускали їх, наприклад, в якісь державні структури? Чи давали їм доступ до місць ухвалення рішень? Чи все одно гагаузи мали виконувати роль такого форпосту, умовно кажучи, остання територія православ'я тут у нас? Знаєте, і дуже багато років за цей період, навіть радянські часи, я остаточно знаю, що нам казали, що у вас немає там героїв великої там війни, так? Війни, там немає, взагалі у вас немає героїв. І завдяки нашому вченому, які також з наших українських сел, з села Курчі, Степану Степановичу Булгару, він доказав, що ми
дуже багато маємо наших героїв. Навіть то, що нам завжди казали, цей великий, як Росія каже, великий поступок Морозова, Угу. це був зроблений, ми потім знайшли нашим гагаузом Антоном Буюкли. Але він потім перетворився на Морозова, я правильно розумію? Я не знаю, но цей в Сахаліні, цей поступок був у Антона Буюкли. Це дуже цікаво спостерігати, як Росія затирає історію, бо вона схожим чином діє щодо дуже різних народів з українцями, багато схожих історій. Хочу запитати про оце сусідство із болгарами, і з ногайцями в той період після великого вимушеного переселення. Чи впливали культури одна на одну, чи впливали мови одна на одну? Тобто, чи відбувався якийсь такий культурний обмін, чи спільноти мешкали більш герметично і закрито? Справа в тому, що, наприклад, ногайців у нас немає, у нас ще немає архівних таких матеріалів, щоб ми могли казати, що ногайці в цей період у нас жили. Всі назви наші мають ногайські назви села. Но скільки ми в цей період жили разом з ногайцем, я зараз не можу вам точно казати. Но то, що ми на сьогоднішній день живемо разом з болгарами, то, знаєте, дуже цікаво, що ми, як кажуть, з одного села на інший і приходить невістка, і вона через деякий маленький промежуток обов'язково вивчає гагаузьку мову або болгарську мову. Ми і разом живемо, і окремо живемо, тому що ми знаємо, що їхні села – це болгарські села, але у нас дуже дружні такі сусідські відношення, і у нас, я не чула взагалі в історії, щоб за цей період, щоб у нас були якісь міжособні якісь погані стосунки. І справа в тому, що тільки в місті Болград є 101 нація проживає, да, дуже багато, 101 нація етнос. Тому у нас ніколи, я взагалі не розумію, коли от почалася це війна, і Росія казала, що да, нас притісняють розмовляти там російською мовою і так далі. У нас взагалі для нас було дуже цікаво, що ми завжди говорили гагаузькою мовою, болгари говорили болгарською мовою. На жаль, в наших селах, коли я жила, в мій період, це було радянські часи, української мови не було. Це дуже прикро. Тому що коли вже Україна отримала свою незалежність, тоді вже почались у нас в школах викладатися українська мова, і я, як член правління Союзу Гагаузії України, і як науковець, і як громадянка, я завжди за те, що і по сей день, щоб у нас були в першу чергу дві мови. Це гагаузька національна мова і державна мова. І також у нас сьогодні в нашому регіоні ми знаємо декілька мов. Тобто і англійську зараз дітки знають, і всі знають українську мову. На жаль, я не вивчала в цей період, у нас не було. Ну, потім вже вивчила, тому що це моя держава, це моя батьківщина, я обов'язково треба, щоб знала державну мову. І ми знаємо, ще раз кажу, гагаузьку, українську, да, знають і російську мову, знають англійську мову, навіть із-за того, що ми разом живемо з болгарами, навіть і розуміємо болгарську мову. Да, нічого собі. Коли мене питають про російську мову зараз, чи я її добре знаю, я кажу, що я в процесі забування. І це моя стратегія наразі. Ви згадали, що в Болграді було дуже багато мов та етносів. Які мови там чути? От які мови домінували в просторі? Чи не було якогось домінування конкретної мови? От як все це виглядало? Ну, який період ви питаєте? Насамперед про ваше дитинство. Ні, на жаль, тоді була, як і завжди, і везде, це була російська мова. Угу. Це була російська Яку мова. дуже активно притісняли. Да, яку дуже активно притісняли, і ми були шоковані, що як можна так говорити, коли
І всі розмовляють на цій мові, як можна її притиснити. От Ну, вона це активно були чинила спротив. Я хочу запитати про міфи, які Радянський Союз творив про гагаузів. Бо оце міфологізування, іншування меншин, воно було найпоширенішою стратегією. Там українці у нас завжди працелюбні, але водночас ліниві, якісь веселі, і це завжди якісь такі етнографічні історії. От що казали про гагаузів? Як їх намагалися, в які рамки вкладати? Справа в тому, що історія України дуже багата, Угу. і тому, коли говорили про українців, як ви зараз казали, такими, я навіть не хочу казати ці слова, це була, як кажуть, заздрість, тому що сьогодні, якщо ми побачимо історію Росії, то вона починається з Київської Русі. І тому здесь Чомусь не з Київська Московської Русі, не да? з Московської Русі, Дивовижно. да. Тому я завжди, коли я їду за кордон, або, наприклад, в Туреччині, от в Англії була, я ж завжди кажу, що якщо ви хочете вивчити російську історію, почнете вивчати українську історію, тому що вона багата цим. Здесь корні, Угу. їхні нащадки тут. То, що стосується гагаузів, перший раз вивчав ідентичність про гагаузів, це був Машков, і навіть в книгі Радлова він також це опублікував «Наречі бессарабських гагаузів». І вони завжди були, як вам казати, я б не казала, що погано говорили про гагаузів в російських якісь так джерелах. Вони завжди були працьовиті, вони завжди були воїнственні такі, вони завжди горді були. Сперечатися з гагаузами русняні завжди мали таку велику в дужках можливість, тому що гагаузі могли за себе постояти. Вони підкорялися завжди тим законам, які були, тому що вони мали свою думку. І тому ми сьогодні також бачимо, що ми за свою землю, як кажуть, згриземо всіх. Я думаю, це хороше гасло для гагаузів: за свою землю згриземо всіх. Чому? Тому що сьогодні гагаузи воюють за Україну. У нас дуже багато воїнів. Можна казати, що з кожного села, як і з всієї України, мінімум як по 40 людей на сьогоднішній день воюють. У нас є свої генерали, у нас є свої звання високого рівня, які отримали під час війни. Тому ми тільки віримо в свою перемогу. Та, ми теж. І це, як на мене, свідчення того, що це спільна боротьба всіх народів, бо у нас є і гагаузи, і роми, і українці, і білоруси в лавах Збройних сил, і різні мови звучать, і різні релігії. І це якийсь такий простір прийняття і поваги одне до одного. Мене це дуже втішає. Хочу повернутися до періоду неповаги, до періоду Російської імперії, Радянського Союзу і запитати, що відбувалося із гагаузькою літературою в той період, коли перевели на кирилицю, бо потім перевели на латинку, як це відбувалося, як з'являлися тексти, як все це фіксувалося, як функціонувало загалом. У нас справа в тому, що у нас був свій протоієрей Михаїл Чакир, який не просто був релігійною людиною, він з Чадира, з міста Чадир, з Молдови, з Гагаузії. Но справа в тому, що він був такою людиною, просвітителем, який перекладав релігійні книги гагаузькою мовою, і Євангелію, і чистослов, дуже багато, 10 книг, і навіть створив румунсько-гагаузький словник навіть. Мгм. Також він друкував «Хакікат Інсесі»,
газету. Там мало вона виходила, декілька номерів, також була Голос правди. І він також викладав для дітей там в церкві гагаузькою мовою, молитви викладав гагаузькою мовою і вчив дітей релігійним таким молитвам. Він брав алфавіт румунський на латиниці і так друкував книги. А в 1959 році на основі кирилиці була створена наш алфавіт. Там було додані декілька таких літер, так я, ю, дже. І вони були, кирилиця для нас була трошечки неприємлемою, але за цей період, то, що ви питали, за цей період 1960-62 роках відкривали, намагалися в Молдові, тоді не було Гагаузії, в Молдові намагалися відкрити також і гагаузькі школи. Но потім її дуже швидко її закрили. За цей період, можна казати, ми тут там рахували, за цей період радянського часу в Україні, я навіть принесла сюди, можна казати, нічого не друкувалося. За період в Україні взагалі гагаузької мови нічого не друкувалося. В Молдові, друкувалися книжки гагаузькою мовою, але їх не так було багато. Підручників тільки, як вам казала, що в 1960-х роках вчений Діоніс Танасоглу друкував. І після того, як вже була незалежність як Молдови, так і України, вже ми почали друкувати свої книжки гагаузькою мовою. І починаючи з незалежності України 1992 року, гагаузька мова в наших селах завдяки нашим викладачам, таким як перші викладачі наші були, декілька імен, хочу здесь їхні казати. Ольга Сімонівна Кулаксис, сьогодні вона директорка культурного центру, Гагаузького культурного центру в селі Курчі, Іван Кьор, Лілія Арабаджі, Наталія Мусафір, Іванна Караджа і інші викладачі, які були першими, як я їх називаю, зірками в темній тунелі, коли вони почали самі викладати без грошей навіть, як факультатив гагаузьку мову. Дуже цікаво, що ви сказали, що кирилиця не пасувала. А можете розказати, чому? Неможливо було звуки якось передати? Чи чому кирилицю потім довелося замінити? Справа в тому, що гагаузька мова, як і вся тюркська мова, вона дуже близька до латиниці. І коли ці звуки, як я з двома крапками, потім з двома крапками, потім д, дж, у нас є літера дж. І ми її тільки так літери англійської дж і робимо, пишемо. А так треба було писати дж, наприклад, моя душа, бінім джаним. Це дуже складно. Джаним а треба, якщо це латиниця, просто бінім джаним. І це для нас більш для нас латиниця – це та графіка, на якої ми можемо виразити не тільки свою мову, свої почуття. І я вам скажу, до речі, що гагаузи Молдови, коли вони перейшли на латиницю в 1996-му, то ми, гагаузи України, перейшли в 2008 році на латинську графіку, і ми завдяки тому, що ми перейшли, ми можемо сьогодні також і рекламувати через нашу мову, рекламувати через мову тюркську, рекламувати
рекламувати українську літературу за кордоном. Це дуже цікаво, тому що я якраз хочу поговорити про певні переклади. І я знаю, що House of Europe підтримали видання двомовної книжки українсько-гагаузької, яка називається «Гагаузи Приазов'я. Матеріали фольклорно-етнографічної експедиції». І ви були перекладачкою цього видання. Я попрошу вас трохи розказати про це видання, і також мені цікаво, чому саме Приазов'я, якщо гагаузи, ви сказали, компактно мешкають насамперед в Одеській області, в районі Рені. Не тільки в районі Рені, в Одеській області, Загалом Одеській, і да. в Рені, і Болградському, і Кілійському, і Татарбунарському, і Тарутинських районах вони мешкають. І також я забула, вибачте, казати, що вони також мешкають і в Запоріжжі, при Мгм. Азові, Запоріжжі. Там є декілька сел: Владимировка, Олександровка, Дмитрівка. Ну, на жаль, зараз вони залишились в окупації. Ми дуже сподіваємося, що ці села будуть повернуті до наших кордонів, тому що це наша Україна. Справа в тому, що ми переклали, я дуже вдячна проєкту House Європа, що Мгм. ви нас підтримали, тому що завдяки вашій підтримці ми зможемо зараз донести цей голос гагаузів при Азов'ї, який сьогодні, на жаль, там уже ніхто гагаузькою мовою не розмовляє. У 2014 році ми друкували книгу «Гагаузи України», і вона була створена з 2 книжок. На жаль, у нас тоді не вистачило матеріальної допомоги, тому ми її зібрали 2 книжки разом. Це одна частина була про гагаузів Болградського району, Одеської області, інша якраз гагаузі при Азові. Чому ми вибрали гагаузи при Азові, і усна народна творчість там є основною? Справа в тому, що я ще раз вам хотіла підкреслити, що сьогодні, на жаль, якщо ми побачимо в Одеській області, мова ще існує, вони розмовляють, ми викладаємо гагаузькою мовою і в університетах, і в школах. А от при Азові, на жаль, того матеріалу вже немає. І це дуже цінний матеріал для нас і для всіх вчених. І ми хотіли б це донести до українського читача також. І це не мій матеріал, це матеріал 1987 році. Це збирала, тоді був відділ гагаузознавства, який був при Молдавській академії наук. І це були польові експедиції, ми називаємо. Я була в цій експедиції, ми там збирали цей матеріал. Там є і матеріальна культура, і також є і усна народна творчість. І ми зараз, завдяки вашому проєкту, то ми взяли тільки усну народну творчість. І не тільки я її перекладала, здесь перекладала наша майбутня вчена, зараз вона докторант Світлана Урум-Гагаузька, і дуже велику допомогу в перекладі перекладав також професор, поет, людина, яка дуже любить Україну. Я дуже поважаю цю людину. Це Василь Куйбіда. І ми з ним перекладали, не тільки я допомагала, перекладала на українську мову, і зараз треба, щоб книжка вже завдяки допомозі видавництва «Букрек» в Чернівцях, вона зараз буде друкуватися. Це дуже цікаво. Ми зачепили оце діалог традицій, взаємодії різних традицій української та гагаузької. І мені цікаво, з яких мов найчастіше перекладають гагаузькою, які традиції національні гагаузам цікаві. От з ким вони ведуть оцю розмову культурну? Коли ми готуємо підручники для шкіл, я можу там Мгм. більше казати Дуже вам, що цікаво. ми завдяки підтримки Міністерства освіти України нас дуже підтримують, ми дуже вдячні, тому що колись якийсь там час ми не були включені в програму матеріальну підтримку Міністерства освіти України. Потім, починаючи вже з 2003 року, ми є в програмі.
підтримки, матеріальної підтримки. У нас є, починаючи з 1 класу до 10-го, до 11-го класу, у нас є підручники, які ми друкуємо гагаузькою мовою. Гагаузька мова, і також у нас є можливість одна частина книги також і включити її літературу. Коли ми збираємо цей матеріал, це дуже цікаве питання, ми намагаємося брати в першу чергу по програмі українських класиків, тому що деякий час вимушені були там, коли готували там книжки, там вимушені були там Пушкіна, Лермонтова, когось там брати. Но ми були потім трошечки проти, тому що у нас є своя класика, ми перекладаємо в першу чергу з українських джерел, з української класики. Потім ми перекладаємо, ми бачимо по програмі, як вона є, намагаємося брати матеріали з азербайджанської, узбекської, тюркських народів, там казки, або вірші, або оповідання, щоб це було цікаво нашим гагаузам, щоб вони ідентифікували себе єдиною сім'єю в тюркському світі. А чому гагаузам настільки цікава саме українська класика? От що вони в ній бачать такого? Я думаю, що це питання трошечки, я навіть не знаю, як, щоб не образити, щось неправильне, тому що справа в тому, що чому? Тому що це наша земля, це наша держава. І ми, якщо ми сьогодні, я ще раз підкреслюємо, боремося за свою незалежність, це наша державна мова. І ми ніколи не мали ніяких суперечок з українцями. Це наша держава, і ми повинні знати українську класику. Ми повинні знати. Да, ми намагаємося, щоб моя держава знала і про гагаузів. Тому ми намагаємося з гагаузького також перекладати і українську гагаузьких класиків. Одну із черг, не скажу першу або другу, головне, щоб ми знали нашого Шевченка. Як ми поїдемо, наприклад, в інші держави, і нас питають, я от їду, мене питають, звідки ви? Я кажу, з України. І коли ми починаємо розмовляти, мене питають, скажіть, а є відомі люди, класики української поезії? Або і як я можу не знати про Лесю Українку? Я можу про Жадана не знати. Як я можу не знати про Ліну Костенко, про Франка? Як? Так не буває. Про Симоненко. Я думаю, їм всім треба Жадана і собаку одразу ставити і казати, ось така у нас класика, у нас рок-н-рол в країні відбувається на всіх рівнях. Я хочу запитати про місце гагаузької серед тюркських мов, і яка мова близька до гагаузької, і в принципі, от давайте трохи окреслимо це умовне дерево, завжди це уявляють деревом. Давайте про це поговоримо. Дуже дякую за запитання, тому що, на жаль, ви спочатку програми казали про російську таку пропаганду. І нам завжди казали, що гагаузи, ваша історія починається з Балкан, і у вас більше історії як такої немає. І такі джерела, як Кутатку Білік, книга знань, Дівану Люгати Тюрк, словник тюркських мов, потім там Кодекс Куманікус, ви не маєте ніякого відношення до цих праць. Хоча, коли я вчилася в Азербайджані, я отримала освіту, я вчилася в університеті, я була перша гагаузька, яка була відправлена з України після радянських часів, в 1988 році в Азербайджан. І тоді, а потім вже кордони відкрились з іншими державами, зокрема з Туреччини. Ми побачили, що наша історія не така, як казали в радянські часи, нам совєтська пропаганда. Ми є єдиною сім'єю в тюркському світі, ми огузи. І якщо побачите по класифікації деяких вчених, і як підкреслював Баскаков, то гагаузи, вони
огузька група, і саме близька до гагаузької це турецька, це азербайджанська, це туркменська група і мова, і також кримсько-татарська, огузька відь, які ми можемо між собою, знає кожна свою мову, розмовляти без перекладача, і не треба навіть і щось там знаходитися в той чи іншій державі там день або два, щоб звикнути до цієї мови. Справа в тому, що тюркська мова у нас є, як правильно ви казали, це дерево. Одна ветвь огузька, інша ветвь кипчакська. І воно так переплелося, що сьогодні для того, щоб зрозуміти казахську мову, яка також є тюркською, то гагаузу максимум треба тиждень бути в Казахстані, почути мову і потім вже розмовляти на гагаузькою, він може зрозуміти, що кажуть казахи. Також це стосується і узбеків, також стосується і інших мов, які там знаходяться в Середній Азії. Для того, щоб зрозуміти хакаську мову, алтайську мову або там тувинську мову, або чувашську, або башкірську, це також тюркські мови. Я думаю, що там трошечки більше часу, там місяць знаходитися, і можна зрозуміти ту мову, тюркську мову. Тому нас немало, і ми дуже сьогодні можемо казати, що сьогодні в світі 250 мільйонів тюркських народів. І ми як єдина сім'я, і дуже приємно, що ми в своїх підручниках можемо вже писати, що то, що я казала, це писемні джерела, це також і наші писемні джерела, а не так, що нам казали, що ой, ви не маєте нікого відношення до тюркського світу, або там колись були якісь там стосунки, але ви окрема частина. Ні, релігія може бути різною, але мова має значення. Це не тільки я кажу, це каже Україна, і це дуже важливо. Так, я думаю, що мова має значення. Це, в принципі, така червона нитка, на яку ми постійно маємо звертати увагу. Я зараз поставлю дещо абсурдне питання, але воно стосується історії українців. Нам завжди казали, що українська мова найближче з російською. Це насправді брехня. Наприклад, з білоруською у нас значно більший лексичний фонд спільний, але оце зближення, ваші найближчі родичі, це була свідома пропаганда, свідома стратегія. Чи казали гагаузам, що от ваша мова теж певною мірою близька з російською, бо російська – це ж головна центральна мова, від неї все йде. Чи мови настільки різні, що тут неможливо було цю пропаганду розробити? Знаєте, я скажу вам іншим. Це якраз питання мені задавали мої колеги в Оксфордському університеті. Вони кажуть, а що українська мова так схожа з російською? І я завжди, і потім також питання було і в Туреччині на одному із наших конференцій. Я можу тільки одне казати, що російська мова схожа на не українська схожа на російську, а російська схожа на українську. І це треба, щоб якщо хоче російська мова сьогодні якось себе ідентифікувати, що вона слав'янська мова, то треба, щоб вона вивчила спочатку українську мову. Так, це правда. Це моя думка. І це не мало значення до війни або після війни. Я й до війни так думала. Справа в тому, що гагаузька мова, вона більш схожа, як гагаузька мова, вона більш схожа на турецьку мову сьогодні. Но турецька мова не мала можливість розвиватися як літературна мова, і у нього є дуже багато взаємин з арабською і персидських мов, тому що там і релігія була, там і Османська імперія, там і вплив цієї культури був. Но сьогодні, якщо побачити гагаузьку мову, там нам дуже близька і азербайджанська мова, тому що там дуже багато слів, які вона дуже багата огузькими елементами. Однак, якщо побачити гагаузьку мову
Справа в тому, що вона не розвивалася як писемна мова, і літературну мову тільки ми зараз починаємо. Ми почали, воно дуже це треба час, щоб ми вже зробили свою літературну мову, тому що була тільки усна народна творчість, і ми розмовляли, і усна мова була. І сьогодні дуже багато запозичень, навіть гагаузи самі цього, коли вони розмовляють в селах, я маю на увазі, навіть не контролюють, що дуже багато слів, вони чомусь, для мене дуже складно казати це російською, коли ти розмовляєш гагаузькою мовою. Бачимо, що багато слів, і вони вимушені взяти з російської мов. І прислів, і прикметники є такі, які вони беруть навіть в простому реченні, вони її, як я кажу, засоряють Угу. російською мовою. Хочу запитати про сучасну лексику, адже з'являються постійно якісь нові реалії, яких раніше не було. І в мене тут питання, як це відбувається? Засвоюються англіцизми для цього, чи придумують нові слова, як, наприклад, це відбувається в івриті або чеській мові, чи беруть російські відповідники? От як це відбувається? Слова для соцмереж, наприклад. Справа в тому, що ми намагаємося більше взяти, наприклад, в будь-якому випадку дуже багато цих, наприклад, комп'ютер, Угу. телефон, наприклад, або там інші слова. Ти вимушена взяти з цих соціальних мереж, які сьогодні у нас є. Іноді ми намагаємося також це взяти або взяти з народу, наприклад, як би в самому народі, як би люди це казали, або іноді з турецьких джерел, наприклад, беремо. Наприклад, там, якщо ми кажемо комп'ютер, ми кажемо всі комп'ютер, але можна казати також білгі-саяр. Білгі-саяр – то, що вичитують знання. Якщо там перекласти так. І намагаємося також брати і ці слова, щоб вони були більш схожі або могли вживатися в гагаузьку лексику. І коли ми зараз готуємо словники гагаузькі тлумачні словники, ми намагаємося, це вже декілька років, дуже багато років вже так іде, для мене 20 років – це вже багато років, що намагаються наші вчені брати словники тюркських народів, то, що я казала, турецькі, азербайджанські, узбекські, казахські, і побачити, якщо ці слова є в нашому гагаузькій мові, тоді ми її намагаємося вживати в нашу лексику, наші словники. Цікаво, бо я також бачу ці паралельні тенденції. Мені подобається ідея більш такої низовинної лексикографії, коли ми дивимося на узус, на вживання і звідти беремо, а не придумуємо якесь дуже складне, незрозуміле слово і кажемо народу: народ тепер називається тільки так. Ні. Тому що народ сам зрозуміє, як йому зручніше. Ви багато говорите про турецьку і згадуєте її. Я хочу запитати про переклади українських класиків турецькою мовою, бо ви цим займаєтеся. Хочу запитати вас, кого ви обираєте для перекладу і як, і, в принципі, чому це для вас важливо? Я хочу вам казати, що я перекладаю українських класиків турецькою мовою. Спочатку почали перекладати гагаузькою мовою. Ми переклали підручник я переклала з 5 по 11 клас. Переклала Тараса Шевченка і Лесі Українки дуже багато віршів з Кобзаря, і Лесі Українки, і інших віршів Лесі Українки переклала, тому що я вважаю, що, як і в початку казала, ми обов'язково треба, щоб знали наших українських класиків, тому що це основа. Коли ми вже перейшли в 2008 році, перейшли на Гагаузу України, перейшли на латиницю, то стала в першу чергу така необхідність не просто гагаузьку мову показати, голос гагаузів,
показати в тюркському світі, але також і українську класику. Коли я вчилася в свій час в магістратурі в Туреччині, то коли ми казали про Тараса Шевченка або про Україну, на жаль, не було так багато людей. Навіть можна казати, що дуже багато людей не знали про Україну. Всі вони думали, що це Росія, і що Гоголь також є російським письменником. І тільки в останні роки вони зрозуміли, що це наш письменник. Деякий час я навіть працювала внештатним перекладачем, як тільки відкрилося посольство України в Туреччині перекладачем. І коли ти на високому рівні перекладаєш там міністром або генералісімусом, то бачиш, що вони про українську класику взагалі нічого не знають. Хоча я вам скажу, що в турецькому суспільстві, і навіть в турецьке, коли я перекладала генералісімусу турецькому, то він дуже був зацікавлений українською поезією. Він казав, а кого ви можете сьогодні казати, хто у вас є? Тому що мені так, я не знаю так багато, але я хочу, щоб ви мені казали. І тоді ми казали про Тараса Шевченка, і він тоді навіть спитав, він каже, а він перекладений? І я казала, що була перекладена тільки заповіт. І він каже, як так? Ви ж держава, вам потрібно, щоб ми знали про вас. Якщо ви хочете, а це було в 1998 році. І він каже, треба, щоб ви якось показали себе. І тоді я вирішила, що в першу чергу треба перекладати, це основа, це Тараса Шевченка, це голос України, це душа України, це совість України, це обличчя України, це фольклор України, це все для мене. Я так вважала і зараз так вважаю, тому я почала працювати над перекладами Кобзаря. Я спочатку переклала 40 творів Кобзаря, Катерину, там поеми були, Кавказ, Гайдамаки. І я потім, так страпилось, що я потім надрукувала навіть за свої гроші її в Туреччині і почала рекламувати турецькому читачеві українською поезією. Також, якщо здесь можна, я не знаю, потім... Так, будь ласка. Да, ми можемо, Покажіть, будь ласка. Да, ми переклали потім друге видання було Тараса Шевченка Кобзаря завдяки допомозі Тюрксою. Ми переклали тут 46 творів. І я сподіваюся, що я, може, в цьому році, може, на другий рік всього Кобзаря перекладу турецькою мовою. Це моя мрія, не знаю, як вона зараз буде, ця мрія робитися. Також потім я побачила, що треба йти трошечки глибше. І потім я навіть переклала класики, це перлини української класики. Я переклала турецькою мовою. І починаючи з 14 століття по сьогоднішній день я взяла 22 поета і переклала їхні вірші. І дуже дякую Букреку, видавництву. Чому? Тому що вони так класно зробили, що там білінгво. З одного боку ми робимо українською, з іншого боку переклад турецькою. Чому? Тому що для читача турецького у нас не була мета, у мене взагалі ніколи не була мета просто її перекладати і щоб він читав турецькою. Мені мета, щоб він почув і прочитав також її українською мовою. І на сьогодні ми знаємо, що дуже багато людей, або дівчат, які вийшли заміж за турків, або переїхали, або турки, які вивчають в Істамбульському університеті українську мову. І просто люди, які сьогодні здесь дуже багато бізнесменів, які працюють у нас в Україні, щоб вони знали і також мову
мову оригіналу. І дуже хотілося б, щоб щось там сучасне ще перекласти. І от я переклала також Василю Куйбіду «Suyun üzerinde izler, сліди на воді». Я її переклала турецькою мовою, також воно білінгво двома мовами, там і українською, і турецькою, і також вона має можливість бути прочитана сучасним читачеві двома мовами. І зараз я також готую, я хочу ще доперекласти українських класиків, не 22 поети, а зараз вже у мене мета 60, і я також зараз перекладаю. темп, так? Зараз перекладаю, трошечки залишилось, і ще раз хочу ще одну антологію надрукувати, також білінгво. І далі працюю. Дуже багато є працювати, тому що сама мета, як рекламувати в тюркському світі і українську літературу. Знаєте, коли гагаузи перейшли на латинську графіку, то ми маємо можливість сьогодні на 250 мільйонів тюркського світу дати можливість, щоб вони почули українську класику. Сьогодні дуже багато народів, тюркських народів, які знають турецьку мову. І завдяки турецької мові, яка для нас є дружною такою державою і підтримує Україну з перших днів війни, дуже важливо, щоб ми дали можливість почути голос України, голос правди в тюркському світі також. А ми знаємо щось про рецепцію, про те, як сприймали ці тексти в тюркомовному світі? Тобто хтось якось відгукувався про них? Чи близька їм ця поезія? Чи навпаки сприймається як щось екзотичне? Ні, ви що ви. Я вам скажу, що сьогодні про Тараса Шевченка я можу казати, що, може, в Туреччині не так багато знала, але в пострадянському світі всі тюркські про Тараса Шевченка знали. І Тараса Шевченка навіть Аббас Абдулла, я знаю, в Азербайджані він перекладав Тараса Шевченка азербайджанською мовою. І дуже в інших тюркських сьогодні в державах наприклад, про українську класику знають. Просто нам дуже б хотіли, щоб вони більше знали про класику української поезії. Так, і ми насправді маємо більше знати про гагаузів, бо це завжди про обмін, завжди про взаємну повагу. І тому хочу далі перейти до ваших наукових праць. Ви написали дуже багато статей, і багато які з них є в мережі. Коли я готувалась до цього випуску, я здебільшого читала або ваші статті, або пана Куйбіди. Тобто це, напевно, два основні автори в інтернеті, які є авторитетами в цій сфері. Про що ви пишете? От які теми вас особливо цікавлять? Я про пана Куйбіди не можу нічого казати. Про нього він сам скаже потім нам. Ми з ним тільки зараз один проєкт, то що ми перекладаємо. Я завжди писала, я тюрколог, я завжди писала про фольклор, про усну народну творчість, про гагаузів. У мене кандидатська навіть дисертація була порівняння гагаузькі частівки або подобайки, гагаузькі мані, як ми називаємо їх, в порівнянні компаративистика з турецькими і азербайджанськими баяти і мані. І у мене дуже багато статей про фольклор гагаузів, усну народну творчість, про освіту гагаузів. Я ще раз кажу, я не історик, у мене немає статей великих про історію, але про сучасний стан гагаузів є. І, на жаль, я не змогла сьогодні принести книгу гагаузів України, тому що зараз ми готуємо одну велику статтю, і книга треба, щоб там була. Но я хочу вам казати, що ми, як нам кажуть, вибачте, ми не прийшли сюди. Ми не прийшли, як Русня завжди нам казала. Ми
я можу казати, що ми як корінні жителі України. Чому? Тому що здесь наші, ще раз повторюсь, наші нащадки, половці, огузи, карапапахи, навіть і татари, можна казати, що це наші всі нащадки, і ми маємо право казати, що да, ми являємося корінними жителями цієї держави. Сьогодні гагаузька мова, ми маємо можливість гагаузьку мову викладати. Якщо ви не проти, хочу трошечки про це казати. Ми викладаємо гагаузьку мову в школах. Як у нас є підручники, і зараз потім я можу вам показати ці підручники як предмет. Да, до сьогоднішнього дня було 3 години на тиждень. Зараз я б дуже хотіла б, щоб це так і було по 3 години на тиждень. Но зараз воно, на жаль, воно зменшилося до години, до деяких в школах до години, деяких до 2 годин. І я б дуже хотіла здесь навіть звернутися до Міністерства освіти, щоб нам збільшили ці години, тому що якщо багато, хоча б 3 години в тиждень, то ми можемо нашу мову розвивати. Сьогодні, на жаль, так трапляється, що не тільки в гагаузьких селах, навіть і в інших селах України ми бачимо, що молодь вона йде до міста, і села опустошаються. На жаль, зараз мало людей залишається в наших селах. І це дуже велика проблема. І ми б також чекали підтримку, трошечки матеріальну підтримку від держави, щоб ми могли хоча б відкривати факультативи або недільні школи в великих місцях, там, де, в Одесі, наприклад, в Болграді, наприклад, там, в Ріні, в Арцизі, навіть в Києві, щоб ми мали можливість відкривати недільні школи для вивчення гагаузької мови. Для нас це дуже важливо, тому що ми зараз взяли, коли ми перейшли на латинську графіку, то ми взяли алфавіт, який є у наших гагаузів. Ми єдиний народ є в Гагаузії. І тому вся література, яка там виходить, ми намагаємося по мірі можливості також, щоб вона через труднощі, іноді й кордону, щоб вона також потрапила і к нам сюди, в Україну. Також ми намагаємося зараз, є плани відкрити, є якби факультатив в Ізмаїльському педагогічному університеті. Там Ольга Сімонівна Кулаксис, директорка Гагаузького культурного центру села Курчі. Вона там викладає курси гагаузької мови, і ректор намагається, що може там також на другий рік буде відкриватися спеціальність, або може і кафедра тюркології, і будуть вивчати турецьку, гагаузьку, англійську мову. Для нас великий, як називаю, честю було то, що ми відкрили 2016 році, відкрили в університеті Шевченка завдяки підтримки керівництва Шевченка і також і Інституту філології. Ми відкрили на базі кафедри тюркології, відкрили спеціальність. Спочатку відкрили гагаузька мова і література, потім ми додали ще гагаузька мова і література та англійська мова, і додали ще турецьку мову як предмет, вони вивчали, і ми мали можливість мати 2 випуска по цим групам. Мені цікаво, чи обирають цю спеціальність не гагаузи? Тобто, чи, в принципі, росте зацікавленість цією культурою, літературою, мовою? Чи бувають на курсах гагаузької мови не гагаузи? Справа в тому, що коли ми відкрили перший раз і другий раз був набор, то більша частина була не гагаузів, більша частина була українців. Це було для них цікаво, і навіть і в другому
В другий раз був кримський татарин навіть Рефат Алієв. І можу казати, що навіть ми хотіли би, щоб це було більше гагаузів, тому що ми готували педагогів для наших сел. Тому що потім хлопці, дівчата, які закінчують гагаузьку мову, на жаль, вони не їдуть до наших сел для того, щоб викладати. А нам якраз потрібно з одного боку, щоб ми рекламували гагаузьку мову і серед українських абітурієнтів. Однак у нас перша наша біль – це щоб ми могли потім, закінчив цю спеціальність, щоб наші гагаузи поверталися в наші села і вони заміняли інших наших викладачів, які зараз там викладають, через деякий час підуть на пенсію. Так, це правда, але мене радує, що є інтерес до гагаузької Є. мови, що українці прям хочуть вивчати. І, як на мене, це така дуже здорова ознака зацікавленості іншими людьми, які живуть поруч з тобою, бо тільки намагаючись зрозуміти іншого, здається, ти можеш зрозуміти себе, бо це завжди і про пошук себе. В одній статті ви написали, що довгий час гагаузи втрачали інтерес до рідної мови. Чи зараз ситуація змінилася? Зокрема, серед молодих людей. Бо, власне, одна з ознак загроженої мови, що молодь цією мовою не хоче говорити. Молодь говорить гагаузькою, хоче продовжувати традиції? В радянські часи якраз був той період, коли ми казали з одного боку, що ми живемо в селах, і наші села всі вони розмовляють гагаузькою мовою. Як тільки ми виходили за кордони наших сел, то ми вже бачили, що ми там вже переходили на іншу мову, на російську мову. І нам казали, що гагаузька мова ніколи не зникне. А коли ти цією мовою тільки розмовляєш, ти на ньому не пишеш, то мова втрачається. І коли ми вже почали писати, коли ми почали вже більш інтенсивно розвивати, ми писали, але інтенсивно розвивати літературну мову, ми побачили, що ми цей радянський час, ми дуже багато часу втратили. Якщо ми була б у нас можливість розвивати літературну мову писемну, то ми б на сьогоднішній день не мали б таку трошечки загрозливу ситуацію. До початку війни ми бачили, що дуже багато сел, не тільки у нас в нашому регіоні, так і інші, інфраструктура не дуже швидко розвивається. Тобто немає багато, просто інфраструктури, немає робочих місць в селах, немає фабрик, немає заводів, немає навіть кустарницького якогось там производства, щоб можна було, щоб люди залишалися в наших селах. І це проблема не тільки, я думаю, що у нас. І тому дуже багато молоді почало їхати в Одесу. Саме найближчий це область, це Одеська область. І на сьогоднішній день ми бачимо, що дуже багато молоді, воно зупинилося там, тому що там є робота. І тому я і кажу, що сьогодні гагаузька мова там серед молоді, вона не так багато розвивається. Чому? Тому що навіть в радянські часи люди русские нам казали, що если б не были бы русские в Советском Союзе, то вы не стоили бы даже и гроша. То благодаря русскому языку вы сегодня имеете образование, имеете все. І ви знаєте, це хоч в будь-якому випадку воно дало осадок того, що гагаузи іноді вимушені були навіть писати себе, щоб піти на якусь там добру роботу, писати, що вони не гагаузи, а русські. Тобто була дискримінація, так? Була, звісно, звичайно, була це така дискримінація. Або намагалися, із-за того, що вони, коли розмовляли російською мовою з акцентом, вони тому і намагалися своїх дітей більш з ними між собою. Наприклад, жінка з чоловіком гагаузи розмовляє гагаузькою мовою, а з дитиною
таке враження, що дитина не їхня. Дитина повертається і з ним розмовляють російською мовою. Головне, щоб цей комплекс Меншовартості, да? малої нації, щоб він якось зміг старатися, щоб ця дитина вже була достойною руського міру. Скажімо так. Тому і це, на жаль, привело до того, що на сьогоднішній день покоління деяких дітей, вони не знають навіть галузькою мовою. Там діти не знають галузькою мовою. Там моє покоління, потім ще там декілька поколінь, там 5-6 поколінь, вони знають. А якщо сьогодні побачити, якщо це дітки, які їдуть до батьків, там, до бабушек, до дідусь, то вони знають галузьку мову. А ті, хто залишається в великих місцях, вони, на жаль, іноді розуміють, але не знають галузьку мову. Це дуже велика проблема для нас. І тому ми кажемо, що, мабуть, дуже наполягаємо, щоб Міністерство освіти нам допомогло, щоб ми підтримали це населення галузьке, яке сьогодні є в місцях, великих місцях, щоб ми могли відкрити недільні школи. Тобто, чи правильно я розумію, що в містах нема осередків спілкування гагаузькою? Я, наприклад, питаю про церкву, бо церква і релігія дуже важлива для гагаузів. Чи служать гагаузькою мовою служби? І якщо так, то чи стають ці місця, можливо, місцем зустрічі, інтеграції, якоюсь національними осередками? Справа в тому, що у нас для того, щоб ми збиралися разом, щоб проводили фестивалі, ми дуже багато проводимо фестивалів, національних фестивалів або регіональних фестивалів. Були створені в різних місцях, були створені такі громадські організації, як спочатку була створена Бірлік в Одесі, потім в Харкові, Халк Бірлі, потім в Києві було створено. І в 2006 році була вже створена всеукраїнська громадська організація «Союз Гагаузів України». І ми, створив цю організацію, ми почали вже не тільки в селах робити це конференції, потім навіть були або якісь там культурні заходи. Но ми між собою, коли збираємося, або намагалися рекламувати гагаузькою мовою. І нещодавно була створена і Асоціація Гагаузів України, куди вийшли всі буквально оці осередки, ці організації, які сьогодні у нас існують в інших місцях також. То, що стосується релігійного пласту. Ви знаєте, тільки з одного села Дмитрівка було 22 релігійних попа, які вчилися в українських релігійних семінаріях, тільки з одного села. І я спочатку також казала, що у нас протоієрей Михаїл Чакир, який писав свої книжки Євангелії і інші книжки писав, перекладав гагаузькою мовою, і деякий час в наших гагаузьких селах наші попи, якщо були гагаузькі попи, то вони читали молитву гагаузькою мовою. Сьогодні тільки в 2 селах, наскільки я знаю, є це в Курчі і в Балбокі є наші попи, які гагаузи, які іноді читають там молитву читають гагаузькою мовою. І сьогодні ми відносимося до української єпархії, і у нас є також дуже велика церква, жіноча церква в Болградському районі в Одеській області, там при Святої Богородиці, в Олександрівці, це Олександрівка, Сатили Хаджі і Дмитровка, там між ними є дуже велика монастирня церква, монастир при Святої Богородиці, і там
зараз іноді тільки є там молитви гагаузькою мовою, але коли збираються люди туди, наприклад, цей монастир, то кожен розмовляє своєю мовою. Болгари говорять болгарською мовою, албанці своєю мовою, а гагаузі, кажуть, розмовляють гагаузькою мовою. Ну, дуже би хотілося б, щоб сьогодні, якщо будуть реформи в нашій єпархії, дуже б хотіли, щоб наші гагаузькі села, у нас є для цього наші попи, щоб відправляли в наші гагаузькі села гагаузів, попів гагаузів, щоб люди могли слухати і прийняти гагаузькою мовою ці молитви, які є у нас. Так, і показово, що, напевне, як і в багатьох мовах, одні з перших перекладених книжок це були книжки релігійного змісту, так? Бо це те, що доносять до широких верств. Хочу поговорити про взаємодію гагаузів України і гагаузів Молдови. Я розумію, що це зараз особливо непроста, напевно, тема. І хочу запитати про це спілкування, якою мірою воно можливе, і про вплив російської пропаганди в Молдові. Чи має вона силу, чи вірять, наприклад, тому, що кажуть. Ну, тому що Російська імперія, вона ж, а це досі імперія, я вважаю, що це імперія, вона дотягається до всього, до чого може дотягнутися. От чи дотягнулась вона туди, і якою мірою? Справа в тому, що я і спочатку вам казала, що нас, на жаль, тільки кордони сьогодні розділяють на дві частини. Ми єдиний народ, ми гагаузи, що в Гагаузії, що в Україні. Справа в тому, що да, ви праві, Російська імперія, вибачте, Російська імперія, куди тільки вона свою лапу, як вона каже, не просуне. Вона хотіла поділити, ви самі знаєте, Придністров'я. Вона так зробила, що ані по сей день знаходиться в ізоляції. І вона також намагається зараз використати їх гагаузів Молдови. Зараз побачимо, зараз там є вибори будуть, і ми намагаємося, що гагаузи зроблять правильний крок і залишаться як нація і православна, і разом тюркська, і виберуть, як я кажу, будуть вибирати правильний крок. Да, ми завжди, який би у них, це президент, у них називається в Гагаузі Башкан. Який би Башкан не був, ми завжди, як Союз Гагаузів України, і Асоціація Гагаузів України, ми завжди з ними мали дуже добрі стосунки. Тільки останні роки, коли зараз ми бачимо, що там Російська імперія намагалася зруйнувати буквально все, що до сьогоднішнього була в Гагаузії, то нам дуже прикро, що зараз там Російська імперія намагається їх використати як розмінну карту, і вона натравлює проти молдавського правительства і проти молдаван. Ну, я сподіваюся, що зараз вибори якось покажуть, що гагаузи все-таки змогли бути разом з тою державою, яку вони зараз мають, і вони завжди мали цю державу, тобто вони мають і Гагаузію, яка в составі входить в Молдову. Тому що Російська імперія, вона дуже далеко, і вона ніколи, ми не бачили в історії, що вона приходила і до кого там допомагала в дужках. Вона коли завжди робить так, що посварить одну людину з іншим, потім прийде і каже, і ти права, і будуть намагатися їм допомагати. А ми ж бачимо, що в історії воно не так. Ну, от наш приклад України. Так, ви тут сьогодні згадували Лесю Українку, і мені дуже близька її ідея про Грецію і Рим. Рим як така войовнича держава, яка змогла підкорити Еладу, але Елада культурно вища. Хтось агресивний, озброєний приходить і намагається
підкорити культурно дуже високу націю, дуже високий народ, який має дуже глибоку традицію. І мені здається, що цей приклад релевантний і до українців, і до гагаузів. Тобто спроба збройно завоювати культуру, вона завжди закінчується погано. І переходячи до питання культури, хочу запитати вас про якісь унікальні поняття і якісь слова, можливо, які існують в гагаузькій мові, але у нас немає прямих відповідників, бо очевидно, що мови різні, і це завжди відображення світу, можливо, якісь абстрактні поняття, а може щось буквальне. От що вам було б складно перекласти з гагаузької мови українською? Знаєте, коли ми перекладаємо з гагаузької мови, як і з турецької, ми іноді з кінця речення перекладаємо навпаки. Так М, виходить, да. Так, і у нас, в гагаузької не так, а в турецької самі речення так створено. І я вам хочу казати, що дуже багато тюркізму в українській мові. Навіть сундук, сандик, навіть карандаш, килим, арбуз, кавун. Це все тюркські слова. Напевно, турка це теж для кави, це Да, теж да. тюркське, наше Да, улюблене. турка, турка, кава, да. Казати, що от коли я перекладаю українською мовою, це, знаєте, коли от ми зараз з паном Василем Куйбілою перекладали фольклор, усну народну творчість, дуже складно перекладати казки. Чому? Тому що ми по-своєму восприймаємо такі тонкощі, національні тонкощі, які треба, щоб коли ти перекладаєш українською мовою, щоб це також він зрозумів і саму суть, сам смак, як ми називаємо в літературі, смак нашої культури, і також, щоб ми, коли ми перекладаємо, щоб це було зрозуміло для українського читача. Це дуже важливо, тому що коли ти перекладаєш, ти знаходишся як між мостом. Ти з іншого боку, це треба, щоб ти знав дуже гарну культуру і рух свого народу, і також це передав на іншу. І це іноді буває дуже складно. Дуже складно перекладати ці частівки, як ми назвемо, четверостіще. Наприклад, якщо ми дословно будемо перекладати, дві човни йдуть поруч, і в одному із них є заноза. І дівчина не хоче сідати в цей човен, тому що вона хоче вийти замуж за хлопця, який не женат. Як це перекласти? Мені дуже цікава ця логіка. Да. А розкажіть, в чому Да. символізм цієї історії? Вона не хоче загнати собі скалку в ногу, чи як? Ні, це переносне значення. Справа в тому, що колись, коли гагаузи жили на Балканах, на Дунаї, вони завжди використовували цей човни. І вони на свята, на літні, на весенні свята, вони виходили з цими човнами там по Дунаю плавати. І коли сідали в човні, то намагалися, дівчата сідали і намагалися сідати парні, хлопці, які не женаті були. Чому заноза? Тому що справа в тому, що в одному із човен так трапилось, що там є хлопець, і не хлопець, а женатий. І він чоловік, який вже має сім'ю, і оце заноза якраз вона і є. Це тим, що я не хочу сідати туди, тому що там є вже людина, яка створила сім'ю. Я хочу, щоб сісти в інший човен, там, де є хлопець. А не цей втрачений вже для нас чоловік, що з нього взяти, родина, господи. Тому, бачите, оце перекладати це дуже складно, тому що навіть і гагаузи іноді не знають,
чому, що означає ця заноза там. Дуже цікаво. У вас є якась улюблена казка, частівка або легенда гагаузька, якою ви могли би поділитися, от як ця, щоб ми зрозуміли особливості цієї культури, або принаймні доторкнулися до неї? Ну, у нас є багато казок, такі, які є або легенд Тахірі Зюхре, яку перший раз не завжди в історії знайшла, от коли вона, знайшла, я кажу, коли вона робила дослідження, професорка Любов Чимпаєш, і вона перший раз в історії доказала, що у гагаузів також є дастани, тому що якщо у вас є дастани, то ви вважаєтесь, дастан – це епоси. І якщо казати, що ви маєте епоси, то ви дуже давній народ. Це в фольклорі так вважається, і тому вона, Любов Степанівна Чимпаєш, вона перший написала навіть книжку «Дастан епос гагаузів». Там є і Тепегöz, Езоп, то, що ми кажемо, одноглаз, Езоп, одноокий Езоп. Також є Тагірі Зюхра, такі епоси, які нас зближують з тюркським світом. Також у нас є такі казки, як Дева Адаманоğlu, син великана. Також у нас дуже багато є казок, які ми можемо сьогодні казати, що це наш скарб. Навіть я вам скажу інше, що ми навіть переклали гагаузькою мовою нашу Котігорошко. Ми її переклали, я навіть сюди сьогодні принесла. Я можу сьогодні казати, що навіть ми переклали з української на 13 мов Büyük Aile'nin masalları на 13 мов ми переклали Котігорошко. І наші дітки сьогодні можуть її читати гагаузькою мовою, це українські казки. У нас є дуже гарні пісні, і у нас пісні, як і весільні пісні є, так і такі календарні пісні є. Наостанок дуже хочу вас попросити сказати нам гагаузькою, можливо, якусь вашу фразу улюблену, можливо, прислів'я, можливо, частівку. От щось таке, щоб ми відчули, як звучить мова. Мені дуже приємно казати, що нарешті ми 2 роки тому я зібрала 20 років, я збирала ці прислів'я, приказки з гагаузьких сел, як з України, так і з Гагаузії. І ми надрукували з паном тюркологом, професором Bülent Hünerli, турком, ми його вважаємо навіть гагаузом вже. Ми надрукували книжку, там в цій книжці є більше 4000 прислів'їв і приказок. Наприклад, якщо казати гагаузькою мовою, то «Kızıma söyleyeyim, gelinim anlasın». Це я кажу дочці, і щоб це зрозуміла невістка. Чому я кажу дочці? Тому що невістка – це вона в будь-якому випадку, це вона чужа, і вона може образитися. А якщо я скажу дочці, почує невістка, то вона буде якось дотримуватися того, що я кажу дочці. Наприклад, якщо я дам якусь там пораду, то вона вже це, щоб не образити невістку. Або, наприклад, якщо ми кажемо «Suyu görmeden sulama paçalarını». Коли не побачиш воду, не треба там робити хоп, наприклад. Да. І ще akşamki kavgayı yarına bırak, ama akşamki işi yarına bırakma. Якщо ти маєш сердити на когось там ввечері, треба, щоб ти це залишив на другий день, тому що воно пройде. Якщо у тебе є якась робота з вечора, треба її зробити, не залишай її на другий день, це її зроби своєчасно. І також я хочу казати, що, наприклад, я свої вірші, коли я перекладала, українські поети перекладали українською мовою, я можу вам прочитати якийсь там вірш гагаузькою мовою. Да.
Да, це Анна Іві, материнська хата. Да. Е, і здесь прочитати. Здесь дуже я гарно писала про Тарас Шевченко. На шляху Тараса Шевченко. Дуже, ну, це великий такий вірш. Я боюсь, що у нас немає е, багато часу. Ну, давайте. Бійка за лавку. Це дуже така сучасна тема завжди. Kavga, kavga, kavga. Asirlerin arasından sanki bir yumak halka çökelek tarlasından. Birbirini yediler tepede oturanlar. Nasıl şalverk yediler bizleri silindiler. Suvazlanıp bizlere diş çöküp dizimize salt baktılar seslere. Date seçip onları gene kaldık biz bize. Bakın kavga başladı. Kim kaparsa sklembeyi. Kabacıkların o koltuğuna dikildi gözleri. Üstsüzler de kalınlattı enseyi. Kedinin usluluğundan kaldı ancak miyav sesi. Bak yukarı katlara, kavgadan birisinin kalmış boşta скемнесі. Бійка за лавку. Може, ви прочитаєте краще українською? Я насправді дуже заінтригована, бо я не зрозуміла приблизно ні слова. Я звикла впізнавати за Тому кореннями. я і хотіла, щоб Я ви знаю польську, прочитали. чеську, німецьку, і це мені ніяк не допомагає наразі. Щось. Бійка за лавку. Бійка була за лавку, посади, крісла навіки, наче клубок камілавок, блекотою туди-сюди. Одне одного обгризали ті, хто сидів наверху. Хитрі коти брехали, брали нас, наче хук. Підлабузнились, наздурили, купували і голоси. Ось і вибрали їх на шию. Ми заклякли, вони росли. Подивіться, заворушились, хто то сяде на той стілець. Новориші дуже моторні, а найхабніші злі, хай їм грець. Кішка була зразкова, лишився пупок та мяу, дерилися все у верхи і підступно гребеться знову, нами бавлячись у ляльки. Я бачу, це прям дуже актуальна поезія. Я б дуже сьогодні хотіла би казати, що ми, Україна, ми намагаємося вистояти нашу землю, це нашу батьківщину. І я впевнена в тому, що нам може допомогти тільки ми самі собі, Бог. І дуже би хотіла, щоб наші партнери, як в Європі, так і Америці, щоб вони нас почули, і щоб нас не просто підтримали, а щоб нас почули, що ми є як народ, що ми здесь в Україні, тут в Україні живемо, завжди були дружні, і у нас в Україні не було ніколи ніяких суперечок про мову, про інші народи, тому що я, як гагаузька, яка є людиною, яка ніколи не міняла свій паспорт на іншу державу. У мене були такі можливості, я ніколи не міняла, тому що для мене це святе, це мій паспорт, це моя батьківщина, і щоб вони нас підтримали. Я дуже хочу, щоб ця війна, заклята війна закінчилась, і щоб ми повернули свої землі, і щоб ми жили навіть краще, щоб ми були прикладом, ми і так є прикладом для всієї Європи. Це, щоб вони нас почули, щоб вони нас підтримали, щоб ми могли закінчити цю прокляту війну, і щоб ми змогли знову краще жити, навіть як ми жили. Так, це дуже важливі слова. І наостанок я хочу вам подарувати книжку, яка так і називається «Деокупація» від видавництва «Юкрейнер», яку написав Богдан Логвиненко. І це репортажі із деокупованих територій. Зі звільнених територій, повернених. Можливо, це не завжди легке читання, але тут все ж є оптимістична нота. Тому що це те, що повертається до нас, і це те, що ми інтегруємо. І я певна, що наші доми, будинки і символічно, і буквально будуть повертатися до нас, і Україна знову стане домом для багатьох народів. І я вам дуже дякую за цю прекрасну розмову.
Я вам дуже дякую. Я хочу на сам кінець сказати, що вам дуже дякую за книгу, тому що я почала новий жанр у гагаузькій літературі. Це short story, такі маленькі розповіді писати, і вони дуже багато про війну. Про війну, то, що ми зараз відчуваємо. І я сподіваюся, що ця книжка якраз буде мені допомогою, щоб я ще більш змогла писати правду про сьогоднішній стан України. Абсолютно Дякую вам. певна. Дякую вам. Щоб мова розвивалася, нею треба писати новини і наукові статті, освічуватися у коханні і перекладати книжки. Мова має звучати в усіх сферах. Мова має звучати на вулиці. І ми в Ukrainer докладаємося до популяризації мов, які зараз перебувають під загрозою. Я дякую вам, що ви подивилися нашу розмову, і сподіваюся, вам близько те, що ми робимо. Ставайте спонсорами цього YouTube-каналу або обирайте зручну донейт-платформу за покликанням внизу під відео. Це допоможе нам робити більше і краще.